Перший вірш називається «Сатира на сатира» про переписку в чаті з одним дядечком. Журнал. У моїх інтернет-рощах, в моїх інфохащах живе лісовик кедрово-бородий. Чорноко пильнує ковзає поглядом двійковими кодами із репризами щовечірніми. Слівцями бавиться, експериментує з реакціями на клавіші, тикає цікавими пальцями, мацає модуляції, прелесний, ласкаво лукавить. Шепоче поночі лестощі, вайфайними танцями мрочу донеску чуфалом з кульгавою грації. Смайлики вільними рядками катаються, хваляться мібалицями, розказують на ніч казки у ці колобки ілюстрації. Непоштивий, як цар Соломон, нас надійному економить, Бог друкує йому колесо. Унесав два в одному, сатир за полоном, які грають у лоскоти і в унісон на моїх пустотілих нервах. Грають хованки по всесвітніх дротяних тенетах із всевидячим оком. Грають з мене.